последнее время все чаще и громче звучат споры. Где лучше быть Славутичу? В составе Черниговской области или Киевской? Главный аргумент – ближе Черниговская. Свою точку зрения на эту тему в нашей программе выскажет мэр города Фомичев. А учитывая его знания и информацию, полученную из различных админ-источников, от министерства до областной администрации, его аргументы и размышления весьма разумны. У 2015 році був опублікований закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і ключовим в нього було добровільне. За цей період ряд громад об'єднались в єдину громаду, хтось до себе приєднав по закону про приєднання територіальних громад, але 2019 рік закінчився, і разом з ним закінчилась дія закону про добровільне об'єднання. Все, процес зупинений щодо добровільного. Славутич був осторонь цього процесу по зрозумілим причинам. Навколо нас немає населених пунктів Київської області, а об'єднання міжобласне не передбачалось законом, сьогодні не передбачається. Тому сьогодні процес добровільного об'єднання завершений. І справа перейшла в площину адміністративну. Сьогодні держава на рівні обласних державних адміністрацій, як ініціаторів розвитку їх громад, далі Кабінет міністрів, вирішують, а якою ж буде Україна, з точки зору громад в майбутньому. В міністерстві вже розглянутий цей перспективний план, також він розглянутий профільним підкомітетом Верховної Ради. Що це означає? Це означає, що далі з ним будуть працювати експерти. За ними буде ключова відповідь, а чи відповідає цей перспективний план вимогам спроможності і врешті-решт здорового глузду. Та нарада, яка відбувалася вчора в Києві, вона була вже на рівні Асоціації міст України. Саме ця інституція має право подавати свої пропозиції на цьому етапі. Тобто етап, коли подає обласна адміністрація, в Київській області завершився. Обласна адміністрація своє рішення прийняла. І я щиро дякую позиції обласній адміністрації, обласній раді, Київській обласній раді за те, що Славутич в цьому перспективному плані залишається громадою Київської області. Чому дякую? Ну, трошки поясню згодом, чому я бачу в цьому перспектив більше. Вчора ми обговорювали серед громад Київщини і в основному серед тих, хто не задоволений таким перспективним планом, а що ж можна з цим зробити. Разом з тим, Чернігівська область такого плану ще не подала. Всі попередні перспективні плани, які в них були, Славутич був виділений окремо, бо це не їх територія. Але на минулому тижні я мав зустріч з головою Чернігівської обласної державної адміністрації, і ми з ним спілкувались і почали саме з теми, а яке ж бачення адміністрації Чернігівщини щодо Славутича. І там бачення абсолютно протилежне. На відміну від Київщини, вони хочуть, щоб Славутич був в Чернігівській області. Ми поспілкувалися досить довго на різні теми співпраці і прийшли до висновку, що врешті-решт рішення буде за урядом, за Кабінетом міністрів. Як будуть події розвиватись далі? Далі Чернігівщина подасть свій перспективний план. Скоріш за все, Славутича там не буде, бо в них таких повноважень немає. Сьогодні нема жодної інституції, яка б мала повноваження змінювати межі області. І не існує. Це лише початок шляху, навіть якщо ми гіпотетично допускаємо, що будуть зміни меж області, то перспективний план – це ще не зміни меж області. Це лише бачення, як будуть розвиватись громади в майбутньому. Затверджується такий перспективний план розпорядженням Кабінету міністрів України, і далі з ним можна працювати. А вже на основі цього перспективного плану буде формуватись новий закон про адміністративно-територіальний устрій України, і його приймає Верховна Рада. І чогось мені здається, що на цьому етапі ми знову повернемось до початкових позицій, особливо навколо мегаполісів, а ще більше в Київщині, навколо міста Києва. У нас є підтримка від Асоціації міст України, які також з нами погоджуються, що Славутич треба залишати містом Київської області, принаймні до 2064 року, а це рік завершення зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС. Чому так? Тому що сам Славутич побудований для того, щоб обслуговувати ЧАЕС, обслуговувати Чорнобильську зону і сьогодні виконує функцію зняття з експлуатації атомної станції. Чому краще нам в Київщині? Це статусність, зрозуміло. Ми розуміємо, що увага до Славутича набагато більша. Це те, що ми маємо сьогодні в госпітальних округах. Це дає нам шанс залишитись опорною лікарнею і бути абсолютно в іншому статусі в системі реформування охорони здоров'я.
в Чернігівській області ми не конкуренти Чернігів. Не конкуренти. І він близько біля нас. Нам жодних шансів немає утримати статус опорної лікарні. Якщо ми кажемо про Київщину, то найближча лікарня такого масштабу – це Бровари. До Броварів 180 кілометрів. Ми не попадаємо в жодні нормативи. І в нас є повне право з зірочкою зафіксувати. Чому зірочкою? Тому що є вимоги до опорної лікарні. 120 тисяч населення треба обслуговувати. Якщо ми лікарня інтенсивного лікування першого рівня, то це 120 тисяч. Ну, ми наберемо 120 тисяч навколишніх територій, щоб обслуговувати. Тому ми випали б з цього процесу в Чернігівській області. Це перша перевага. Ну, мабуть, найголовніша перевага до цього часу не просунувся закон, який би змінив сплату податку на доходи фізичних осіб за місцем проживання. Сьогодні головний донор, головний наповнювач міського бюджету – це Чорнобильська атомна електростанція. І вона буде залишатись такою ще багато-багато років. Це наші головні робочі місця. 80 мільйонів гривень, майже 80 мільйонів гривень, 2019 рік надходження від Чорнобильської атомної електростанції. Але не забуваємо, що якщо Славутич 80 мільйонів отримав, а це лише 60% від податку на доходи фізичних осіб, то там є частка і обласного бюджету. Тобто Київська область навряд чи захоче віддавати, віддавати з цих надходжень в Чернігівську область. Тому є велика загроза і велика ймовірність перереєстрації і сплату податків Чорнобильської АЕС в Київській області. Це несправедливо і суперечить всім законам бюджетотворення, але ж ми розуміємо, що в цьому житті можливо все. І третє, на що треба також звертати увагу, це кошти на розвиток соціальної інфраструктури від будівництва ЦХЯД. Там Славутич Київської області в законі вписаний. Тоді треба змінювати закон. Сьогодні ці кошти реалізує Київська обласна державна адміністрація. І як вони будуть їх реалізовувати на території іншої області – велике питання. Передадуть ці кошти на місця і Славутич їх отримає? Ще більше питання. Віддадуть Чернігівську область, Чернігівська обласна державна адміністрація? Також мало ймовірно. Тому ми можемо отримати патову ситуацію, коли ми не зможемо скористатись тим ресурсом, який у нас є. А він сьогодні вже дає результати. Перша школа, друга школа, освітлення. Сподіваюся, що дороги почнуть ремонтувати і все таке інше. І розроблено чимало документації, ми витратили свої кошти. І далі зупинитись, ну цього не можна допускати. Тому оце ті переваги, які ми повинні враховувати, залишаючись в підпорядкуванні на Київщині. Хорошо. Ну, смотрите, є часть людей, які все-таки вірять, що Славутич лучше буде Чернігівської області. От я перечислю некоторые з цих аргументів, ну, как бы основные, как мне кажется. А ви попробуйте їм ответить тим людям, які так считають. Безусловно, понятно, що в случае, якщо ми остаємося в Київському округе, у нас появляется больше возможностей снабдить себя, скажем, медицинским оборудованием за счет областного бюджета, за счет государства. Это понятно. Но, к сожалению, не все славутичане после СМСЧ-5 полностью доверяют нашим медикам. И многие, ну, в частности, если есть какие-то случаи там острые, нестандартные, они ездят все-таки лечиться в Чернигов. И вот многие считают, что в Чернигове все-таки квалификация врачей выше, там они ставят точные диагнозы, быстрее лечатся и так далее, и так далее. Кроме того, есть такое понятие, что если вот скорая кому-то будет нужна, то понятно, везти по скорой за 180 километров шансов, что мы кого-то довезем с инфарктом или еще с какими-то такими сложными болезнями очень мало. Вот как в данном случае, как им аргументировать, почему мы отказываемся от, ну скажем, от ближайшей больницы в Черниговской области? Если мы ведем мову в контексте медицины, да. Тут есть одна единая перевага, яку мы можем враховывать. Это экстренная медицина. Це тоді, коли у нас буде маршрутизація пацієнтів в межах госпітального округу Чернігівської області і важких пацієнтів, які не можуть бути проліковані в Славутичі, будуть везти на Чернігів. Сьогодні по алгоритму екстрена медицина Київська, центр екстреної медицини, зобов'язаний таких пацієнтів ввести в межах госпітального округу в Київську область. Або в Чернігів, але за гроші. Але за гроші. Тому у нас ризик лише в тому, щоб знайти кошти на транспортування. І тоді ми просто вирішуємо питання. Бо де буде лікуватись людина на Київщині чи на Чернігівщині після 1 квітня взагалі немає значення. Навпаки, лікарні будуть боротися за пацієнта. Бо за пацієнтом прийдуть кошти.
за кожного пацієнта буде певна сума за пролікований випадок. В контексті медицини ми тут скоріше програємо, ніж виграємо. Виграємо в Київщині, тому що можемо бути зірочкою, ще раз повторюю, з опорною лікарнею, лікарнею інтенсивного лікування першого рівня. А в Чернігівщині ми точно такою не будемо і будемо існувати просто на ті кошти, які маємо самі. От скільки заробимо, стільки буде. Жодної допомоги від держави ми не отримуємо. А сьогодні вже є інформація про те, що кошти, які «Нафтогаз» виграв у «Газпрому», а це мільярди доларів, переважній кількості будуть спрямовані саме на розвиток лікарні інтенсивного лікування. На створення прийомних відділень сучасного типу, вже розроблений брендбук Міністерством охорони здоров'я, і це така сучасна європейська або навіть американська клініка. І ми можемо потрапити в цей процес і отримати в себе таку клініку. Але як крайній випадок, ми можемо передбачити, це не найбільші кошти в рік на транспортування пацієнтів з Славутича в місто Чернігів. Ми будемо просто сплачувати за це центру екстреної медицини Київської області, бо це не їх функція закладена в їхньому бюджеті. Ми можемо довести те, що фіксація транспортування в Чернігів вигідніша, економічно вигідніша центру екстреної медицини Київської області. Тому ризики тільки в цьому, а переваг більше в Київщині залишається. По медицині це точно більше в Київщині залишається. Хорошо, ще один аргумент. У нас проблеми з ринком, з вокзалом, привокзальної території, з кладбищем проблеми. Якщо ми будемо в Чернігівській області, то ніяких проблем не буде. Можна буде частину цієї території как бы, забрати к себе, будучи Чернігівською областю, у нас не будуть виникати ці конфлікти. Ну, в частності, по кладбищу все легко розрішається, а не на рівні Верховної Ради. Ну, з кладовищем вже все розрішилось. Да? Ми вже вирішили питання остаточно. Земля наша в постійному користуванні міста Славутича. Це Чернігівщина, але землю нам вже передали. Тому з кладовищем можемо зразу прибрати цю проблему. Сьогодні кладовище повинно реконструюватись і добудовуватись друга його черга. Щодо ринку і інших територій, ми ж не сперечаємось з Чернігівською областю, ми сперечаємось з громадою, яка називається Ніданчицька селищна рада. Не треба плутати одне з іншим. І від того, що ми будемо в Київській чи в Чернігівській області, Ніданчицька селищна рада, нічого не зміниться. Тут можна мріяти про те, що ми приєднаємо до себе Ніданчицьку селищну раду і зробимо єдину громаду. Так, така перспектива є, вони ще тримаються, вони ні до кого не приєдналися, і вони, мабуть, одні з тих, хто зацікавлені, щоб Славутич передали в Чернігівську область. Тоді вони отримують те, про що мріють, і ще декілька сіл навколо нас. Питання меж міста, воно лежить в площині трошки інше. Воно лежить в площині визначення цих меж технічним шляхом, на це треба витратити кошти, це чималі кошти, і встановити межі міста. І мені здається, що ми побачимо трошки іншу картину, ніж вона сьогодні є в Державному земельному кадастрі. Тому що при будівництві міста таких проблем не виникало. Ніхто не питав, на чиїй землі будується ринок. Да. А вже коли оформлювали безпосередньо земельні відносини, чомусь розподіл відбувся таким чином. Я вважаю, що це помилка того періоду, коли відбулось оформлення землі. Його треба повернути в розумне русло, визначити межі міста і довести, що це і є наша територія. Не треба її в когось забирати чи віддавати. Ну, коли будувалось місто, будувався базар, будувався ринок, він будувався на території міста Славутича. Хорошо, права, техосмотр, справки всевозможные, санэпидемстанция, мэру будет ближе ездить, то ли дело до Киева поехать на 2 часа, ну, правда, по хорошей трассе, вот, то ли в Чернігів ближе. Як з цим бути? Тут я змушений погодитись, логістика буде краще. Ні, переваги є. Ніхто не каже, що нема цих переваг. Знову ж таки, в контексті об'єднання громад, з великою ймовірністю, в нього, в Ніданчичі, це буде територія Славутичської об'єднаної міської громади. І логістика буде інша, і меру ближче їздити. Що стосується права і все інше, ну це найближчим часом буде повернуто в цифрові відносини, в цифрові майданчики. І задача центру адмінпослуг Славутичському поставлена
в цьому році забезпечити реєстрацію транспортних засобів і всі інші послуги МРЕО, принаймні з використанням виїзних офісів МРЕО до міста Славутича хоча б раз на тиждень. Те ж саме можемо сказати про транспортну інфраструктуру. Ми вже будемо мати внутрішнє обласне транспортне сполучення. Сподіваюся, що це буде більш конкурентний ринок. Бо коли кажуть про монополіста, я особисто мав розмову з трьома потужними перевізниками в Україні, яким пропонував: приймайте участь в конкурсі, заходьте в Славутич, возіть. Так у вас же там плече 50 кілометрів тупікове, ну нам не цікаво, там більше одного бути не може. А коли ми маємо вже маршрут внутрішньообласний, і вирішиться питання з зупинками, тому що ми декілька разів направляли до Чернігівської обласної державної адміністрації пропозицію: шановні, ми вам пропонуємо інфраструктуру міста, автобусні зупинки для висадки пасажирів по маршрутам вашим, які транзитом через Славутич проходять. Вони не хочуть змінювати цей маршрут, тому що це буде порушення закону заїзд в Київську область. Це питання тоді вирішиться. Є плюси, безперечно, є плюси. Знаходитись острівцем на іншій території завжди важко. Завжди є нюанси. Знову ж таки, у нас класний потенціал розвитку нашого річкового порту. Славутич будувався з води. Привозили матеріали, жили люди. Тобто є акваторія. Це сьогодні потенціал північного річкового порту, ну, найкращий в Україні. І про це ми, до речі, з головою Чернігівської обласної державної адміністрації також вели мову. І вони зацікавлені. І це міг би бути спільний, цікавий, класний проект для Чернігівщини, який можна включати в перелік президентських проєктів під розвиток України, під магнітні проекти. Це не заважає нам і сьогодні працювати в цьому напрямку. Є інші способи, співпраця громад, тому що територія там наша, акваторія наша, але потужностей електричних там вже немає. Треба розуміти, що тут треба співпраця з Чернігівською областю. Там поряд залізниця, знову ж таки, Чернігівська станція, станція Ніданчичі. І є перспектива розвитку саме таких відносин. В рамках однієї області це було б трошки простіше. В рамках міжобласних рішень, ну тут ми виходимо на рівень голова області. От і все. Тому є певні переваги, але на мій погляд загроз більше. І головна загроза – це втратити Чорнобильську АЕС як юридичну особу платника податків і втратити ресурс з Хаяту. Можу процитувати рішення Ради міністрів СРСР номер 1179 від 76-го року про будівництво нового міста для постійного проживання працівників Чорнобильської АЕС. Все, крапка. Постійного проживання чорнобильської працівників Чорнобильської. Чорнобильська АЕС буде завжди. В розумінні людей завжди. Навіть коли всі блоки будуть зняті остаточно з експлуатації. Перетворення 4-го енергоблоку на зелений майданчик, на лужайку, да, як ми кажемо, кінцева мета. Це сторіччя щонайменше. Це небольшая сказка, скажімо так. Ну, да, тому оце це назавжди, ця любов назавжди. І я не можу сказати, що це по розрахунку, все-таки це щиро. Все-таки це щиро, і ми забезпечуємо максимально якісні, комфортні послуги для славутичан, які працюють в Чорнобильській зоні, і вони знають, що вони повертаються в своє рідне місто. Ну, Славутич – це продовження Прип'яті. Прип'ять – це Київська область. От така філософія. А якщо прагматично, то є плюси, є мінуси, їх треба враховувати. Так, є й плюси. Є плюси. Логістика, транспортне сполучення, об'єднання громад, спільні проекти, прикордонне співробітництво. Тому ці всі речі треба враховувати, але на сьогоднішній день я більше перспективи для Славутича бачу, що саме в Київській області. Будемо вважати цю програму неким етапом діалогу місцевих властей і славичан на тему, де краще знаходитися нашому місту. І, звісно, точку ставити поки не будемо, так як далеко не все залежить від нашого бажання. А от шукати точки соприкосновення взаємовідносин між областями в інтересах Славутича, пожалуй, стоїть продовжити.